Більш публічними, більш доступними для громадськості. На вашому сайті щось знайти, якусь інформацію про проведення засідань, чи комісій, чи обговорення якихось питань, дуже важко. Я не знаю, я не мала можливості порахувати, якщо там з початку року там 10 чи 15 новин висвітлено, що відбувається. Ну, робота ж якась певна робиться і обговорюються якісь питання. Хотілося б, щоб згідно закону про доступ до публічної інформації, я не знаю, чи у вас є відповідальна особа призначена, за це чи її треба призначити, але реально на сьогоднішній день дуже багато інформації є закритою, про яку знаєш буквально там за декілька днів. Так само от засідання було робочої групи про виділення ділянок учасникам АТО. Написано, що 3 числа буде засідання чи обговорення. Я забула, як і буде написано в газеті. Газета прийшла, нічого немає, нічого не відомо. Мені особисто вже з грудня розказують, що детальний план виготовляється. Питання в стадії обговорення. Я так розумію, любий договір має строки. Якщо ви його уклали з певною проектною документацією, там написано, що детальний план там розробляється, там місячний термін, двохмісячний. І ну, наразі цієї інформації немає, через що виникають певні питання. Якби інформація оприлюднювалася належним чином, то цих питань би не виникало. Дякую. Учасники робочої групи абсолютно ознайомилися з результатами роботи комісії. І по детальному плану, в тому числі, на 3 липня ми призначили за громадські слухання, де спеціально збираємо учасників АТО, обговорити з ними дуже багато питань, які стосуються виділення земельних ділянок. З робочої групи є тут депутат Квач, є депутат Гуменюк. Ну, хто там був присутній, то описано на сайті. Дякую. Ми будемо більш серйозніше ставитись до тих питань і дійсно висвітлювати свою інформацію. Чи є в когось якісь